У Рівному 9-річний хлопчик Микита Гуцалюк випав з даху 2-го поверху. Сталося це 30 липня, близько 18-ї години вечора. Він разом зі своїми товаришами гралися на одній із закинутих будівель Рівного. Хлопчик не помітив люк та випав з висоти майже 5 метрів. Дитину госпіталізувала швидка, нині він знаходиться у реанімації. Враховуючи там висоту падіння, механізм травми і ступінь ушкодження, то абсолютно йому пощастило в плані того, що немає крововиливу, який би потребував оперативного лікування. Нині від дитини не відходять його батьки. Ігор та Наталія Гуцалюк щохвилини знаходяться біля сина. За словами мами хлопчика, Микита завжди йде гуляти разом зі своїми друзями. Про те, що на покинуті будівлі ходити не можна, він знав. Втім, взяла гору дитяча цікавість, додає пані Наталія. А навіть якщо він десь ходить, то він ходить з друзями, де я тут просила, щоб спостерігали, щоб от не залишали, ну, як мама люба. Ну, от бачите, що мало статись, не оберегла. Тобто він все розумів, все знав, ну, от, напевно, цікавість. Микита активно займається спортом та має чимало нагород, розповідає батько хлопчика. Тому впевнений, його дитина видужає швидко. Чемпіон України він з кікбоксингу, призер всяких турнірів по греко-римській боротьбі. Багато чим займався. А зараз в якому стані він спілкується? Ну, ще в такому, типу, плаваючому, якби це ще. Ну, що, то ж там є трещина в черепі, якби. Але, вроді, по прогнозам, немає там гематом ніяких, нема крововиливу. Думаю, що все буде нормально. За словами поліції, випадок нещасний. Під час гри на даху дитина не помітила вентиляційний отвір і з власної необережності впала вниз. Стан хлопчика медики оцінюють як тяжкий. Втім, Микита має усі шанси цілковито видужати. Лідія Снарська, новини Рівного.